На часі ТНВ «Експрес». Півсотні атовців із різних районів області приїхали під стіни облдержадміністрації на пікет. Із собою привезли землю для чиновників, аби нагадати про своє право на отримання обіцяних ділянок. З усіма проблемами обласні землевпорядники пікетувальникам порадили звертатись до них. Розмову вестимуть із кожним індивідуально. Хлопці, які ще вчора вважались цивільними, нині офіційно отримали статус нацгвардійців. 55 новобранців зі всієї України вступили до лав Нацгвардії. П'ятеро з них пішли служити за контрактом. Складання присяги відбулося на плацу військової частини 3028 у Калинівці. За час служби молоде поповнення пройде вишкіл характеру, загортується морально та фізично. На Вінниччині горів машинобудівний завод. Близько 8 ранку 19 листопада до Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області надійшло повідомлення про спалах одного з цехів машзаводу у Калинівці. На місце події прибули 7 пожежних машин. За півгодини рятувальники локалізували займання та ліквідували вогонь у механічному цеху площею 200 квадратних метрів. Постраждалих немає. Збитки, завдані вогнем, підраховують. Причини пожежі наразі з'ясовують фахівці. До 2026 року більшість інтернатних закладів в Україні планують закрити. Залишать лише ті, де перебуватимуть діти з важкими фізичними або ж психічними вадами. Альтернатива – опіка, всиновлення та дитячі будинки сімейного типу. А найкраще – збереження біологічних родин. Прикладом, у Вінниці у Всесвітній день дитини працівникам кризового центру вдалося вмовити маму не відмовлятися від новонародженого дитяти. Новий садочок «Калинка» відкрили у Гаврішівці Вінницького району. Громада села чекала на дошкільний навчальний заклад більше 20 років. До 1994-го він функціонував. Потім приміщення забрали під колгоспну контору. І лише 3 роки тому дитсадок почали відновлювати. На ремонт та нові меблі витратили більше 1,5 мільйона гривень. Півсторітній ювілей відзначила Вінницька школа номер 19. 50 років тому вона була першим освітнім закладом на Старому місті. Трикласна церковно-парафіальна одноповерхова школа згодом набула статусу 7-річної трудової поділля. Нині у закладі навчальний процес забезпечує більше 100 вчителів, а середню освіту здобуває понад 1000 учнів. Про ці та інші події детальніше у випуску телевізійних новин Вінниччини.